Шановні колеги, зараз в Верховній Раді історичний день, принциповий день, бо в липні місяці рішенням Погоджувальної Ради було зобов'язано Голову Верховної Ради поставити на голосування законопроект про російську церкву. З лютого місяця 23-го року за ініціативою Кабінету міністрів України, на жаль, за основу був взятий не наш, а їх законопроект, який значно гірше, але він все ще блокується в Верховній Раді. І сьогодні «Європейська солідарність», автор і ініціатор цих слухань, жорстко наполягає на тому, що ми не дамо сьогодні голосувати нічого, крім військових законопроєктів, зокрема мобілізації воєнного стану, і будемо вимагати негайного розгляду закону про це. Не треба лякати і обріхувати, брехати суспільство. Сьогодні я наголошую, що коли послухаєш виступ Майкла Джонсона, спікера Конгресу від республіканців, чітко дана оцінка ролі Російської Православної Церкви як кулі в серце українського народу і української нації. Хочу також наголосити, що коли відбувся історичний день і 6 січня 2019 року із рук Вселенського Патріарха я мав високу честь отримати томос про автокефалію Православної Церкви України, ми отримали одним із перших привітань і поздоровлення від президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. І під час особистої зустрічі мене з цим привітав державний тодішній секретар пан Помпео. Єдиний раз, коли згадується слово «заборона» в зазначеному законопроєкті, це слово стосується виключно і тільки Російської Православної Церкви, руки яких по локоть в крові українських героїв за більш ніж десятиріччя агресивної війни, яку Російська Федерація веде проти нашої держави. Але війна йде не тільки на полі битви. Війна йде і за розум, і за серце української нації. І я тішуся і пишаюся тим, що пріоритети мого президентства були армія, і ми створили Збройні Сили, мова, і ми захистили і відродили українську мову, і віра, і ми отримали томос про автокефалію Православної Церкви. І в цих умовах я хочу наголосити, що сьогодні наші вимоги абсолютно принципові. Якщо хтось стверджує, що в залі нема голосів, я кажу, що це абсолютно брехня. 226 голосів зібрані. І незважаючи на шалений тиск, який здійснюється на окремих депутатів, я не маю жодного сумніву, що закон буде проголосований, бо має достатню кількість голосів депутатів в залі. Позиція Європейської солідарності, яку наша команда хоче сьогодні довести, сьогодні або на цьому тижні законопроект має бути проголосований. І друга позиція. Я хочу повернутися до законопроекту, закону, під яким стоїть мій підпис, про те, що немає права обдурювати українських вірних, українських громадян назви. І якщо церква має орган управління на території держави-агресора, якщо вона спілкується з світовим православ'ям через псевдопатріарха Кирила, то це і є Російська Православна Церква. І дати нарешті можливість тим прихожанам, які все ще відвідують Московський патріархат, прочитавши, що це Російська Православна Церква, визначитись, об'єднатися українському православ'ю і закрити п'яту колону Росії, країни-агресора, для її дій в Україні. Дуже сподіваюся, що зал сьогодні нас підтримає. Дуже сподіваюся, що ми примусимо керівництво Верховної Ради, яке вже півтора роки уникає, блокує, перешкоджає прийняттю цього дуже важливого законопроекту, і впевнений в тому, що ми переможемо. Наша позиція сьогодні, ми її озвучили на засіданні, що крім військових законопроєктів, які мають безпосереднє відношення до обороноздатності держави, наша політична сила
і ми закликали приєднатися до нашої ініціативи інші політичні сили, не дасть голосувати жодних інших скликань. На сьогоднішній день ми кажемо, що ми будемо робити все можливе сьогодні і на цьому тижні для того, щоб примусити поставити на голосування. Як вам відомо, якщо ви задаєте питання про наступний тиждень, то вони собі оголосили відпустку, і наступного тижня засідань парламенту не передбачено. І зараз, коли ми звертаємося до наших партнерів з проханням застосувати санкції, припинити купувати російську нафту, заблокувати газопроводи, які постачає газ в Європу і отримує гроші для фінансування війни, коли ми вимагаємо заборонити російське вугілля, російську деревину, російські алмази, і коли ми, реагуючи на підтримку партнерів, які вони втілюють ці заходи в життя, нам задають питання: ви в парламенті, хоч російську церкву здатні заблокувати? Мене цікаво, що якщо вони сьогодні не поставлять цей законопроект, як вони будуть дивитися в очі українцям, як вони будуть дивитися в очі партнерам, які нас підтримують, як вони врешті-решт з цим будуть жити далі. Тому наша позиція принципова, перемога буде за нами. Я не маю жодного сумніву, що ми доведемо цю перемогу і в залі.